На 12-му Волинський тиждень – черговий проміжний підсумок роботи журналістів нашого каналу. Впродовж тижня ми збирали цікаві теми і у своїх сюжетах розповідали про них вам. Сьогодні, серед іншого, про те, як волиняни відзначили День Незалежності і День Українського Прапора. Хто продовжує слухати російський шансон у Луцьку? Чим вразив фільм «Довбуш» і що за метушня зібрала креативних людей на закинутій фабриці? У студії Анастасія Качина. Вітаю! Без урочистостей і велелюдних заходів. Так незвично спокійно минув цього року на Волині День Незалежності. Напередодні найбільшого державного свята Рада оборони області вирішила скасувати усі масові заходи, щоб не наражати краян на небезпеку. Адже чекати від нашого ворога можна було все, що завгодно. Але мій колега Богдан Коваль знайшов і познайомився з людьми, які виборювали нашу незалежність у 1989-1991 роках минулого століття. Вони разом із сотнями чи тисячами інших волинян створювали нові патріотичні громадські та партійні осередки, виходили на мітинги, виносили синьо-жовті прапори, зносили пам'ятники радянським ідолам. 24 серпня – День Незалежності України, який ми відзначаємо всією державою. А нині вкотре виборюємо право на війні бути вільними. Але я вирішив поглянути на здобуття незалежності із місцевого рівня. Адже боротьба за неї розпочалася ще задовго до 1991 року і відбувалася не лише у столиці, в Києві, а і у селах і містах, зокрема у Луцьку. Першу активну діяльність за незалежність України вели так звані рухівці, тобто учасники Народного руху України в період останнього генсека Союзу Горбачова. Розпочалося у Києві, а тоді вже і в обласних центрах. Розпочалося все із установчої конференції, яка відбувалася у Волинському обласному театрі «Ляльок». Цю залу рухівцям виділили трішки із насмішкою. Втім, це не завадило їм обрати першого лідера на Волині, яким став Михайло Тиський. Про цю пам'ятну подію досі є табличка, яку встановили у 2009 році. Я не приходив там на колінах, я просто приходив, у мене не було страху. У нас всіх так само. У нас не було страху, ми йшли так, як ми рівні з ним. Ми прийшли і кажемо, нам треба те-то. Ми не просили, ми вимагали. На ці збори якимось чином потрапили і представники КДБ. Адже Михайлові перевірити кожного учасника конференції було важко. І дивлюся, один їхній показав і просмигнув. Що я зроблю, як він, знаєте, вони ж молоді, накачані, я ж буду битися. Потім якусь жінку затягнули, старшу. Після цього Михайла Тиського намагалися звільнити із педагогічного інституту за вказівкою зверху, адже тиск на учасників руху був надзвичайно сильний. Втім, за його словами, вже було чимало патріотів, які потайки підтримували Народний рух України. Мене призначили. Просто народ призначив мене. Одні висунули, то Гена висував. А Шимонович каже, так, і всі там кажуть, так, і прийняли руки, і так Українська обласна рада мене обрали. І таким чином давали мені таку роботу, дуже важку. Я кажу важку, тому що я зустрічав, до мене приходили з КГБ, прямо на вулиці, і шепотом кажуть, завтра буде таке-то. Мені здавали свої секрети. Ще один учасник тогочасних подій – це той самий Гена із спогадів Михайла Тиського. Геннадій Кожевніков, який теж стверджує, що найважливішою місцевою подією в боротьбі за незалежність була перша установча конференція рухівців. А хлопці наші додумались до того, що повісили тоді, ще ж синьо-жовтий не був державним стягом, повісили національний і повісили той червоно-синій. І почали під «Вічний революціонер» піднімати під музику. Під спів. І як почали, то ті три рази комуністи вставали, сідали, не знали, що їм робити. Бо ж тут і націоналістів прапор, як вони казали, і червоно-синій. Тобто це було, там всі за животи трималися. Далі відбулася знакова подія для всієї України, на якій були присутні й волиняни. День злуки і акція «Живий ланцюг», яка відбулася 21 січня 1990 року. Тоді близько 3 мільйонів людей взялися за руки, з'єднавши Львів і Київ,
Таким чином, символічно відзначивши 71-ту річницю злуки УНР із УНР. Я переконаний, що тоді українці показали всьому світу, що вони такі самі, така сама нація, як наші брати прибалти, ну, балтійці, які спромоглися такий ланцюг від Талліна через Ригу до Вільнюса провести. І загалом, ну, тоді це був поштовх до незалежності. Ще було 500-річчя козацтва, на яке ми їздили в Центральну Україну, якраз по Дніпру проводили, то там, якби такі заходи після незалежності проводилися на Сході і в Криму, то я думаю, це вони б дали величезний ефект. Згадує ці події і Михайло Тиський, який вважає, що саме завдяки живому ланцюгу у 1990 році вони відчули власну силу над системою. Приїжджає тисячі людей, приїжджають з районів автобуси набиті на той зліт. І знову ж, я як голова мусив їздити в Київ, ми з Михайлом Горинем, Поровський ще, слава Богу, живий, ми організовували, щоб так кожна людина бачила другу з прапорцем і з інформацією, інформаційний листочок. І так роздавали. І коли ти все побачив, а ми тоді забрали десь 41 чи 42 кілометри від Рівного аж туди в сторону Києва. Ще одна подія трапилася 15 липня 1990 року. Тоді рухівці вивісили на будівлі міської ради український стяг. Деякі із тих історичних прапорів досі зберігаються у колекції Волинського краєзнавчого музею. Цей стяг знаходився біля будівлі Народного руху України в нашій Волинської краєвої організації. 7 листопада 1991 року його підпалили невідомі. Очевидно, колишні комуністи або апологети руського міра. Далі, в кінці 1990 року, молодь засвідчила своє бажання і відстояла право жити у вільній демократичній державі. Тисячі студентів вийшли на протест у центрі Києва. Потім це назвуть революцією на граніті, яка тривала з 2 по 17 жовтня. У ній взяли участь і студенти з Луцька. Протести завершилися підписанням постанови Верховної Ради УРСР, яка гарантувала виконання вимог учасників протесту. Не вщухали пікети і у Луцьку. Тут вони здебільшого відбувалися саме на Замковій площі, де люди обговорювали тодішню політичну ситуацію, збирали підписи і думали, як жити далі. У людей була така величезна жага до новин, до активності. І ми це зробили традиційним. Люди в церкву приходили, після церкви, 15-та година, дуже зручно. І проти нас вже не могли претензій пред'явити, тому що ми повідомлення не писали згідно чинного законодавства на той час. А люди самі приходили. Які претензії? Та все ж страх в учасників тих пікетів був. Адже комуністична влада хоч і була послаблена і боялася народного гніву, та все ж залишалася владою. Тільки на Олександра Гудиму в той час було відкрито 20 справ. Ми були терплячі дуже. Ми не огризалися, ми не провокували, а ми неділя прийшли і сказали. А влада тоді була дуже сильна, але в неї не було імунітету від голосного кричання. От ми кричали. Ми від страху ми на цих мітингах кричали і збиралися. А заборонити це влада не могла. Один із ще тоді заборонених українських прапорів, які використовували учасники пікетів, досі зберігається у Волинському краєзнавчому музеї. У нас є синьо-жовтий також прапор, який побував не на одному мітингу Народного руху України. Ось і також він переданий до нас в 90-х роках і став надбанням нашого Волинського краєзнавчого музею. У серпні 1991 року, коли у Москві відбувся путч, люди стали ще активнішими. Репресій не було, але до них готувалися. Навіть у Луцьку рядових бійців КДБ збирали в автобуси, де вони чекали на команди для арештів.
Втім, людей вже було не зупинити. І після проголошення 24 серпня Верховною Радою України акту про незалежність, наступного дня у Луцьку звалили найбільший пам'ятник Леніну на заході України, який стояв прямо навпроти обкому партії, нинішнього головного корпусу Волинського національного університету. Тоді його щось довго, його, як кажуть, зносили, тому що ми не могли його зняти. Крани всі поховала влада, всі крани поховали. Ми знайшли тільки один кран, директор землянки шовкового комбінату. Випадково підняв трубку телефону, і ми знайшли 25-тонний кран, спробу якого було стягнути, не змогли. І тоді прийняли вольове рішення, зібрали гроші в шляпу, як кажуть, і цьому кранівнику, хлопцеві, кажемо, давай не переживай, ми тобі новий кран купимо. Зібрали гроші, кажуть, бий його в підборіддя. Оце таким шляхом ми його збивали. Збили спочатку голову, а потім по груддя. І залишились тільки штани стояти. Ми не відкидали людей. У нас не було критики чи шельмування на мітингах. У нас був тільки позитив. Кожний мітинг закінчувався фразою, що ми сьогодні добилися, яку ми сьогодні перемогу отримали. Зараз усі ці події 1989-91 років виглядають немов далека історія. Втім, нині ми із вами пишемо нові сторінки незалежності України, частину із яких вже встигли заархівувати музейники. Богдан Коваль, В'ячеслав Білов для 12 каналу. День українського прапора також належить до найбільш шанованих державних свят. Ми знову відзначали його в умовах повномасштабного вторгнення. Тож усі думки українців, усі виступи чиновників у цей день були зосереджені на пам'яті про тих, на чиїми могилами майорить український прапор, і на мріях про те, щоб синьо-жовтий стяг замайорів над кожним нашим містом і селом. Яким був День прапора у Луцьку, розкажемо далі. День Державного прапора України. Це свято відзначають уже 19-й рік поспіль. Все тому, що саме у цей день, 23 серпня 1991 року, група народних депутатів внесла синьо-жовтий стяг у сесійний зал Верховної Ради. Сьогодні це не тільки символ України, а й символ єднання людей. З державним святом Лучан привітав мер міста. Сьогодні український прапор – це прапор боротьби за право вільно жити в своїй країні, за право бути щасливими і процвітати. Наш прапор бережуть на передовій, з нашим прапором йдуть в бій. І перше, що роблять наші захисники, коли звільняють територію, це встановлюють державний прапор України. Тому немає жодних сумнівів, що наш прапор – це прапор перемоги. Біля міської ради люди вишикувались у вишиванках, вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання та підняли прапор над Луцьком. Всі разом заспівали гімн України та пісню, яка стала символом незламності українців у боротьбі за свободу та незалежність. Ой, у Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Кожен це свято трактує для себе по-своєму. Для когось незалежність, для когось це гідність, а для когось – символ єднання. Це наша віра, це наша свобода, це наша гідність. Тому ми повинні берегти, цінувати. Символ наш, за який наші воїни на Сході вмирають, за який віддають життя, які тримають його під серцем. Це наш символ, який ми повинні берегти і берігати. Всіх лучан привітали маршовою піснею і танцювальним виступом з прапорами під козацький марш. Голод, холод, спека, мряка! Голод, холод, спека, мряка! Оборона, чи атака? Оборона, чи атака? А мені то все байдуже! А мені то все байдуже! Бо біля мене справжній друже! Біля мене, друже, тож мені байдуже! Анна Кравчук, Василь Марощук, 12 канал. –
За півтора роки війни ми усі звикли до табу на російські пісні і взагалі культуру країни-агресора. Звісно, інколи виникають суперечки, чи заслужив забуття, приміром, Віктор Цой, який ніяким чином не підтримував радянську владу. Втім, далі дискусії у соцмережах це, як правило, не йде. Яким же було здивування мешканців однієї з багатоповерхівок Луцька, коли ті почули, як з майданчика, де робітники клали бруківку, просто у День Незалежності України горланить російський шансон. Та ще й зі словами, де прямим текстом славлять Росію і її армію. Що було далі? Дивіться у сюжеті. Луцьк. День Незалежності. Ранок. Мешканці одного з житлових комплексів чують з вікон ось таке. Росія встретит, как всегда. А кто с мечом в наш общий дом придет, Россия встретит, как всегда. Волає хриплий голос під примітивну мелодію. Це чути з боку одного з будівельних майданчиків, де працівники вкладають бруківку. Це відео зняти одним з мешканців житлового комплексу «Карамель». Ми теж хотіли зняти любителів російських пісень, але коли ті побачили нашу знімальну групу, відразу ж втекли з місця роботи. Я не чула, тому що я працюю на іншому поверсі. Саме цю жінку ми зустріли на місці, де нещодавно слухали російський шансон. І, схоже, саме вона попередила працівників, що до них йдуть люди з камерою і мікрофоном. Хто така? Не зізнається, каже, просто живе поруч і до працівників стосунку немає. Однак за кілька хвилин повертається до нас, аби повиправдовувати ніби як незнайомих їй чоловіків. Слава Богу, ніхто нікого не вбив, ніякого преступлення не було, скажімо так. А ви роздули з мухи слона. Тому що нічого не роздули, ми просто приїхали подивитися, бо скаржаться мешканці будинку, що слухали російську музику. Та я з ним свари... Ну, та... Хто знає, що те радіо видасть? Ну, але в нас... Слухати шансон. От люблять шансон хлопці. Вони тут трелять, булгарять і слухають шансон, їм розрядка трохи йде. Але, ну, це ж, ну, преступлення ніякого я не бачу в цьому. Шоу у вас не вийде, бо тут, я думаю, що нема ніякого шоу. Вони пашуть, як лошаді. Я так само, чесно кажучи. Через деякий час на місці ми застали одного з працівників. Каже, працює тут тільки перший день. Як називається його фірма, не знає. Скандальну пісню увімкнув не він, а його колега. Де той зараз, поняття, мовляв, немає. Казали, що вони включили шансон. Ну, а як ви ставитесь до того, що вони слухали російську музику? Негативно. А ви їм щось говорили? Говорили. А вже було пізно. Ну, а вони якось вам відповідали? Вони зразу переключили, типу. Більше того, чоловік підозрює, що його колегу вже й звільнили. Мовляв, таким було розпорядження керівництва їх фірми. Ні, ну він там якусь заяву написав. Ну, мені так казали, а я там не сподіваюся. Ні, це, походу, був цей, ну, як там, Ютуб чи як. Слухати музику, то й все. Ми зателефонували до Луцького домобудівельного комбінату, який є забудовником житлового комплексу «Карамель». Саме біля нього вкладали бруківку робітники. Працівниця сказала, що скандальні укладальники бруківки, скоріш усього, не їх працівники, а котроїсь із підрядних фірм. Про проблему до нашого дзвінка не чули, однак пообіцяли розібратися. Добре, вже заходи вже будемо вживати, щоб не слухали російську музику. Скажіть, а можемо якось дізнатися, що це за фірма там проводить, хто вкладає? Боже, ну вам аби розголосу надати, ну... От слух, зараз перестануть слухати. Я не знаю, то, напевно, підрядники якісь наші. Якщо на будівельному майданчику, то, напевно, наші субпідрядники. То ми їх не наймаємо. Хто там конкретно, то я не знаю. Скажіть, що ми усунемо цю недолік цей. Зараз перестануть слухати. В ході роботи над сюжетом ми з'ясували, що мешканці будинку поряд, почувши російський шансон, викликали поліцію. Сьогодні вранці патрульним надійшло повідомлення про те, що на вулиці Кинякіна громадяни слухають російськомовну музику. Інспектори ж відразу відправилися на місце події, де на місці були громадяни. Вони їх опитали та з'ясували, що такий трек на пристрої був лише один та завантажено його було ще раніше. І він випадково попав до плейлиста та увімкнувся теж випадково. Тож з громадянами було проведено профілактичну бесіду щодо недопущення в подальшому подібних вчинків.
Поліцію робітники запевнили, що слухали російську пісню всього 30 секунд. Хоча навіть на ось цьому відео пісня звучить явно не спочатку і як мінімум протягом 80 секунд. Росія встретить нас всегда, да? Зараз сам буде сам ранку слухати русську музику. Росія встретить нас всегда, Росія родина моя. Слухать. Я не знаю, що вона там чути добре. О, родина в степі. Не знаю, що чути. Росія встретить, как всегда. Зараз буде докази, б***ь. Я б***ю просто. С***ь, в Луцьку. Просто в***ь. ЖК «Карамель», Конякіна 3А. У поліції сказали, що немає в адміністративному та кримінальному кодексі України визначеного покарання за прослуховування російської музики. Втім, чомусь не згадали про статтю 15 Закону України про культуру. Забороняється на території України публічне виконання, публічний показ, публічна демонстрація, публічне сповіщення, доведення до загального відома, в тому числі через будь-які засоби зв'язку, таким чином, що будь-яка особа може отримати до них доступ з будь-якого місця і в будь-який час за її власним вибором. Фонограм, відеограм та музичних кліпів, які містять зафіксоване виконання музичного недраматичного твору з текстом, здійснене співаком, співачкою, який є або був у будь-який період після 1991 року громадянином держави, визнаною Верховною Радою України державою-агресором. Дивіться, в нас є закон України. Нас же ж не все абсолютно регулюється виключно кодексами. В нас є закони України, які мають абсолютно таку саму, а подекуди і вищу силу за деякі нормативно-правові акти. Відповідно, ну, притягнути можна було. Чому вони цього не зробили? Ну, швидше за все, у зв'язку з відсутністю заяви, вони просто провели профбесіду для працівників, та й все. Лишається сподіватися, що надалі не лише поліція уважніше вивчатиме закони і каратиме любителів пісень про російську армію. А й деякі наші співгромадяни перестануть виправдовувати такі дії. Ну і насамкінець покажемо вам зблизька любителів пісні, де є, наприклад, такі слова. «Рубежи отчизни свєре защищає, прикривав собою русський наш солдат». Сьогодні вони чомусь відверталися від камери місцевого мешканця. Сподіваємося, надалі вони більш відповідально формуватимуть свій плейлист. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. ЖК «Карамель». На щастя, часи, коли українська культура не дуже й мала що протиставити російській, давно минули. Нині навіть попри війну стрімко розвивається українська музика, театр, кіно. Доказ цьому – прем'єра нової вітчизняної стрічки «Довбуш». Її презентував у рідному Луцьку відомий український режисер «Наш земляк» Олесь Санін. Цей фільм – один із наймасштабніших в Україні. Його бюджет сягає 120 мільйонів гривень. Наша знімальна група побувала на допрем'єрному показі картини, про враження перших глядачів. Далі у сюжеті. Допрем'єрний показ фільму «Довбуш» у Луцьку став особливою подією для міста. Адже презентувати свою масштабну історичну стрічку про боротьбу українців за свою свободу приїхав наш земляк, уродженець Волині, знаменитий український режисер Олесь Санін. Зізнається, робота над стрічкою тривала майже десятиліття. Багато часу забрала розробка сценарію та підготовка знімальної групи. А, власне, самі зйомки розпочалися у серпні 2018 року і до повномасштабного вторгнення були завершені. Тому на особливу актуальність фільму в наш час ніхто не сподівався. Творили про героя і його величну історію. Слава Україні! От мій фільм про героя і славу. Фільм про те, що слава робить з людьми, про те, кого ми називаємо героями.
про тих, хто навіть не хотів стати героями, а люди хотіли бачити в людині героя, і його ім'я стало більше, ніж він сам. І слава про його діяння, його подвиги увіковічили ім'я його вічності. Карпати, початок 18 століття. Жорстоке правління польської шляхти змушує гуцулів тікати в гори. Двоє братів Олекса та Іван Довбуші опиняються поза законом і стають повстанцями, відомими усім як опришки. Історична стрічка названа не тільки на честь славнозвісного Олекси. Його брат – це також невигадана історична постать, про яку до фільму знали хіба що історики. Тому це історія про обох. Як довго обирали акторів на головні ролі та чи взагалі проводили на них кастинг, розповідає режисер фільму. Є такий секрет, що якщо ти моєї професії, що якщо в тебе немає виконавця головних ролей, або ти точно не знаєш, кого ти хочеш і кого ти знайдеш. Знаєте, як немає в тебе Гамлета, то нема чого ставити п'єсу. Так що я знав, хто в мене мусить зіграти Олексу. Творці фільму кажуть, акторам треба було багато вчитися. Зокрема, Сергію Стрельнікову, який зіграв роль Олекса, довелось фізично попотіти, аби витримати таку кількість битв. Навчився доїти овець, робити сир, вправлятися з барткою, вузьконосою гуцульською сокирою. Де тільки не проходили зйомки – Збариський замок на Тернопільщині, Свірський на Львівщині. Особливу сцену початку опришківського руху знімали у печері Вертеба у Тернопільській області. Звісно ж, левова частка знімань пройшла у Карпатах, в районі найвищого Чорногірського хребта, де, власне, і відбувались реальні історичні події, описані у фільмі. Синхронно з прем'єрою фільму 24 серпня, у день, окрім Дня Незалежності, ще це день вбивства Довбуша, але це день не його смерті, а день його безсмертя, коли він став героєм, і історія почала надихати людей на такі самі вчинки, як він. І сьогодні от ми живемо в час, коли Довбуші всі, хто пішов рідну землю захищати, вони так само частково Довбуші. Синхронно з Україною 24 серпня показ фільму стартує у Чехії, Словаччині, Німеччині, Ізраїлі та Кореї. Вони транслюватимуться національними мовами, але будуть і покази українською. Це один з наймасштабніших та найдорожчих фільмів України, бюджет якого – 120 мільйонів гривень. Ну, уявіть собі, в день на майданчику було тисяча і більше людей. Ви їх всіх одягають, привозять, годують і ну, все інше. Це великий табір, який приїхав, розвернувся. Це купа машин, купа всього, палаток. Перший показ стрічки відбувся перед військовими з 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша. З кожного проданого квитка частина прибутку буде відправлена саме їм, так як і всі благодійні внески за листівки із зображенням головних героїв. Луцьк – одне з 13 міст великого всеукраїнського промотуру. На допрем'єрний показ у промені зібралися сотні людей. Ви знаєте, зараз такий час, що у нас практично всі люди заряжені на патріотичний дух. І тому я бажаю не дивитися наше українське кіно, не співчувати. І це, по суті, я вважаю, що це свого роду якийсь донат душевний і донат матеріальний для наших хлопців. Ми знаємо, що на фільмах виховується в тому числі молоде покоління. Я думаю, що подібна тематика зацікавить ту, якщо не юнацьке покоління, хоча чому не юнацьке, 15-14 років цілком принагідний вік для того, щоб подивитися цю стрічку. І своїх героїв ми повинні знати, якщо патріотичне виховання навіть крізь призму огляду історичних фільмів буде мати місце у нашій країні, то подібних воїн, яка, на жаль, зараз є у нашій країні, вдасться уникнути. Ну, насправді, за Довбушем я слідкую, що коли його почали знімати, тобто мене тоді це зацікавив цей проєкт в плані вже фотографій, затвердженого складу акторів. Але я рада, що вирішили так символічно зробити повну прем'єру 24-го. Софія не просто так прийшла на допрем'єрний показ у вишитому одязі. Чесно, ну, а як інакше? По-перше, скоро День Незалежності, День прапора. По-друге, ну, на таку стрічку інакше моя би не пішла. Я, в принципі, люблю вдягати повсякденно вишиванки, але коли така дуже довгоочікувана прем'єра, то треба вдягти щось дуже святкове. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12-й канал.
Волинянам і українцям загалом є ким і чим пишатися. Багатьом із нас у соцмережах потрапляло вірусне відео з чемпіонату світу з веслування на човнах «Дракон». Там українська команда у затопленому човні цілеспрямовано рухається до фінішу. Трибуни підтримували, суперники захоплювались, українці вразили своєю незламністю і в спорті. У цьому затопленому човні були й волиняни. Як зустрічали своїх героїв удома, дивіться далі. Українські спортсмени, серед яких ковальчани Дмитро Назарук, як і Вдудка та Микола Яцюк, своєю стійкістю вразили увесь світ. Справжній дух суперництва показує українська команда. У нас є бригади безпеки на поготові, проте українській команді вони не потрібні. Ця команда йде до кінця. Маємо шалену підтримку від глядачів, які це підтримують. Їм подобається те, як Україна продовжує боротьбу. Це виступ української команди в Таїланді. На чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон» в українців стався форс-мажор. За 200 метрів до фінішу човен наших спортсменів затопило від хвилі суперників. Але їх це не зупинило. Команда продовжила веслувати, допоки не перетнула фініш. Вони закінчують свою боротьбу. Ніхто не може зупинити українську команду. Натовп скандує «Вау» для українських команди, коли та проходить через фінішну лінію. У підсумку українська збірна фінішувала сама, за що отримала шалене захоплення від інших команд. І хоч синьо-жовті посіли підсумкове шосте місце, вони стали беззаперечними героями чемпіонату. За стійкість, силу духу і волю до перемоги учасників команди з Коваля відзначили у їх рідному місті. Спортсмени отримали подяки міського голови Ігоря Чайки. Я дуже радий вітати в нашій залі трьох наших героїв спорту, хлопців, які зробили неймовірно, вони фінішували фактично в затопленому човні на очах у всіх публіки, які не вірили, що це можливо. Оплесками депутати Ковальради вітали капітана національної збірної України, заслуженого тренера, майстра спорту міжнародного класу Дмитра Назарука, майстрів спорту міжнародного класу, членів збірної команди України Якова Дудку та Миколу Яцюка. Спортсмени кажуть, думки здаватися в учасників команди навіть не виникало. Адже ми, наша задача донести міжнародній спільноті, що ми є нація незламних і нація неспорних, і нас нічого не зупиняє. На майбутні старти вже суперники інших країн підходили до нас і казали, на стартах прям, ми будемо як українці, просто до останнього. Дякую вам. Нині ковальчани вже готуються до нового старту. Вони візьмуть участь у клубному чемпіонаті Європи, що відбудеться в Італії. Анастасія Качина, 12 канал. Біля нас живе багато людей, які героями себе не вважають. Вони просто щодня роблять щось, що наближає нашу перемогу. Військове спорядження теж треба одягати, і одяг цей теж хтось повинен робити. Так каже Лучанка Алла, яка плете нашоломники та чохли для Старлінку. Робить це просто на роботі. А її несподіваним помічником став глинятий горщик, який до того мав зовсім інше призначення. Що ж такого у керамічному кухлику та як волонтерка плете одяг для шоломів та старлінків? Дивіться далі. Зачіплюємо, просто зав'язуємо. Далі не в кожен ряд, але частенько вплітаємо цю ниточку і так далі. На цьому горщику Алла плете всі нашоломники для військових, хоча його призначення мало бути зовсім інше. Купувала для того, аби зігрітися під час блекауту і зимових холодів. Всередину ставила свічку, накривала глиняним горщиком, який таким чином виділяв тепло. Однак зараз це головний атрибут в плетінні нашоломників для воїнів. Прийшла на роботу, сіла плести, хотілося б щось. Є горщик, так воно якось народилося. На початку зими минулого року Алла почала шукати пункти плетіння сіток, аби долучитися до допомоги Збройним силам. Знайшла такий біля дому, але не могла підлаштуватися під графік. Пункт не працював ввечері та на вихідних, тому з роботою поєднувати не вдавалось. Врешті вирішила зайнятися цим просто на робочому місці. Благо, є можливість, адже працює продавцем одягу в одному з магазинів Луцького торгового центру. А мені стало вигідно взяти це на роботу, тому що я туди не можу ходити, мені зручно прибігти сюди, принести все. Робота на роботі. Технологія, каже, не складна, бо вже знайшла спосіб, як оптимізувати процес. Коли тільки починали, то повністю в'язали нашоломник гачком вручну.
І діаметр резинки майстриня міряла на власній голові. Якщо гумку не натягувати, тоді якраз вистачало на шолом бійця. А зараз, щоб робота йшла швидше, беруть готову сітку. Сітка, от, звичайно, а ми доплітаємо, от мама моя робить, руками вже з різних ниток, щоб це була форма і щоб це було стягнуто. З самої сітки воно не вийде, така форма. Шапочки ці, вона обв'язує нитки, оця нитка. Тут бере сітку для того, щоб було скоріше. І готує мені отакі заготовки, які я потім заплітаю. Заплітаю нитками зеленими з різних відтінків, шпагат або мішковина, і в готовому вигляді, потім вставляється знизу резинка, і в готовому вигляді він має отакий, отакий вигляд. Надягається, тут вони собі затягують, як треба. Певної схеми плетіння немає. Головне, щоб смужки тканини, яку в'яжуть на сітку, були недовгі. Такі смужки краще тримають форму нашоломника і ліпше маскують. А колір замовляють самі військові. Якщо для використання на піщаному ґрунті, то жовте-сіре. Якщо у траві чи лісі, то зелений. Майстриня каже, важливо потім побачити фото, аби подивитись на результат. Тоді вона на власні очі оцінює, чи треба якось змінювати, вдосконалювати модель. Десь кущик жовтий, тут зеленіший кущик, отак. Тут так само може бути, тут жовтіше, тут зеленіше. Ну, вже як фантазія вистачає. Чохол на Starlink складається з двох частин. Це два прямокутники 50 на 30, які плетуться на спеціальній рамці. Чохол довше, два дні на шоломник за декілька годин робочих, поки я тут. Ну, це з розрахунку того, що в мене в моєму пункті є ще мама, вона мені готує. Якби я все сама робила, то за один день не вспіла би. А так вона мені кожен ранок кладе, скільки вона зробила, один-два. А я за робочий час теж один-два готую. І відкладаю, відкладаю, а потім назбирується, віддаю. В інтернеті вартість одного нашоломника чи чохла на Starlink стартує від 350 гривень. І зроблені вони просто з піксельної тканини. Собівартість виробів Алли тягне приблизно на таку ж суму, але вони мають дві суттєві переваги. По-перше, краще маскують, а по-друге, дістаються військовим безкоштовно. Хтось приніс нитки, допоміг, благодійний фонд забезпечує мішками тканини, тому що якщо це все купувати, то собівартість так і вийде дороговато. Але отак, таким чином, трохи з світу пониці збираєш і працюєш і робиш. Я можу навчити, я можу дати навіть на початок знаряддя праці, так скажемо, і розказати, як це робиться. Можемо допомагати, долучитися до перемоги всі. Сплетені вироби Алла віддає у церкву Голгофа, звідки вони вже розподіляються серед військових. Майстриня каже, що таку роботу можуть виконувати майже всі. Ті, хто працюють дистанційно або з гнучким графіком, чи просто школярі. Якщо кожен сплете хоча б один нашоломник, вже на крок наблизить нашу перемогу. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. І на завершення про метушню у Луцьку. І я зараз не про дріб'язкові справи чи буденні клопоти, а про фестиваль локальних брендів, який відбувся в Луцьку. Тут можна було відвідати тату-сеанс, придбати креативний одяг та прикраси, і навіть прогулятися із тваринами з притулку і знайти собі нового чотирилапого друга. В будівлю закинутої фабрики Лучанка вдихнули нове життя. Чому саме так назвали фестиваль – метушня? Та чому можна сміливо казати, що Луцьк таке бачив вперше. Дивіться далі у сюжеті. Прогулянка з собачками, тату-сеанс та креативний одяг. Все це метушня у Луцьку. Так назвали дводенний фестиваль-ярмарку у новому та незвичному для міста форматі. Тут творять лучани для лучан на Лучанці. Тут про локальність, тут про теплоту, тут про волинський вайб, про луцький стиль. І я вважаю, що це треба побачити всім, і лучанам, і гостям міста, тому що нам, лучанам, є чим пишатись, нам є що показати, і нам є з чим познайомити людей. Мета фестивалю – познайомити людей з креативними місцевими брендами. Показати, що Луцьк не лише місто з багатою історією, а й культурне та цікаве джерело відкриттів, натхнення та талантів.
Фестиваль, ярмарок, ринок – це ті місця, де люди постійно не сидять на місці. Одним словом, метушаться. Тому, власне, і виникла назва метушня. Через те, що люди, які виїхали з Луцька, прокачали себе в більш населених містах, таких як Київ, Харків, повернулися назад, і вони принесли нове дихання, нову двіж. Вони почали реформувати повністю місто. Я одна з таких, я була в Києві, я повернулася сюди, і я зрозуміла, що треба робити. Люди готові до нового формату, нам не вистачає фудфесту одного, нам не вистачає інших заходів, і цей попит треба закривати терміново. Століття тому Лучанка вирувала наповну. Виробництво борошна, взуття, пошив одягу. Організатори кажуть, хочуть відновити традицію створювати на фабриці щось нове і круте. Вдихнути у неї нове життя. Запевняють, треба шукати нові локації, окрім замку Любарта і театральної площі. А для метушні ця локація ідеально підходить, адже десятиліттями тут креативили, шиючи модний одяг. Ну, я думаю, що вони приходять, бо такого ніколи ніхто не робив. Ну, типу, є там ніч в Луцькому замку, типу, це теж фудкорт, щось подібне, але це зовсім інший формат, бо тут більш такий андеграунд. Ми хочемо познайомити людей з якоюсь іншою чуть-чуть культурою, ніж вони звикли сприймати. Текстиль, прикраси, одяг, декор для дому, глиняні вироби. Чим тільки не дивували луцькі майстри. Частина з них, так би мовити, зовсім місцеві, адже не перший рік орендують у будівлі Лучанки приміщення для своєї роботи. Один з них – виробник одягу Станіслав. Деякий одяг я шию сам. Типу, це в основному речі, які я знаходжу на стоках, стендах, типу, і перешиваю їх типу, різні форми, силети, граю з фарбою. Тут дуже різноманіття велике. Крім цього, можна було записатись на тату голкою. Майстри кажуть, це менш болісно, ніж традиційною тату-машинкою. Але сама процедура відбувається довше. Для фестивалю розробили спеціальні тату. Коштували вони від 700 гривень. Артем теж на Лучанці свій, адже свій салон відкрив саме у ній. В стилі хендпом. Це не стиль, точніше, а техніка. Це коли тату б'ється без машинки, без будь-яких допоміжних засобів, просто голка в руці. І ти просто, ну, це один з самих древніх методів, скажімо так. Скажіть, а чи є це безпечно, коли просто голкою? Так, абсолютно безпечно, тому що попередньо ти стерилізуєш руки, голка абсолютно стерильна, вона запакована, ну, типу, голки не перевикористовуються, вони утилізуються всі. А ще можна було познайомитись з чотирилапими друзями, які досі не мають домівки. І навіть взяти собі когось додому. Знайомимо з них з собачками, розказуємо їхню історію, як до нас потрапили, пропонуємо на прилаштування. Роман з дружиною утримують у себе на дачі тварин, які постраждали від насильства чи просто були викинуті на вулицю. Загалом мають 25 собак і 35 котів. Кажуть, за місяць з'їдають 300 кілограмів корму. Такий приватний притулок мають близько півтора року. Утримують улюбленців і за свої кошти, і за кошти волонтерів. У кожного була можливість стати господарем будь-якого пухнастика. Від зародження ідеї до її втілення пройшло близько 2 місяців. Шукали учасників, розробляли концепцію. Формат дуже класний, слідкую за різними фестивалями, знаю, в Києві, Львові такі часто проводяться, нарешті в Луцьку така подія, де і локальні бренди можуть бути представлені, і люди можуть побачити один одного хоча б за цей військовий час. Тут класна атмосфера, дуже люди всі на одній хвилі, так би мовити. Можна собі прикупити якихось обновочок, зокрема одяг, аксесуари, це все може бути дуже різним, це все можна, може бути як то кастом-мейд. І оригінальним, і не лише в мас-маркеті можна знайти. 100% на такі заходи треба ходити, і такі заходи треба влаштовувати, щоб локальний бізнес розвивався. Організатори кажуть, створити таку подію досить непросто, особливо в умовах війни. Додаси забагато розваг, звинуватять у неповазі до тих, хто в жалобі. Переборщиш з серйозністю, не зацікавиш багатьох.
Втім, організатори вважають, що захід вдався. Тому ми стараємося обережно підходити, обережно вибирати дати, аби не попадати на якісь траурні дати. Але все ж я вважаю, що нам всім треба перезарядка, нам всім треба підтримувати свій моральний стан, економіку. Нам треба це все для досягнення спільної мети, для перемоги. І ми однозначно будемо робити це ще. На території Лучанки стояли скриньки волонтерського штабу «Ангар». Всі охочі могли долучитися до збору коштів на ЗСУ. Крім того, близько 10% з продажу товарів та гроші, зібрані на організованих аукціонах, відправлять воїнам. Організаторка каже, вірить в те, що луцька спільнота вже готова до такого формату фестивалів. І наступного разу відвідувачів та локальних брендів буде набагато більше. Анна Кравчук, Василь Марощук, 12 канал. Ми ж продовжуємо стежити за найважливішими подіями у житті краю і розповідатимемо вам про них у щоденних випусках новин. А підсумуємо зроблене вже у наступному випуску чергового Волинського тижня. Допомагайте ЗСУ, бережіть себе, підтримуйте ближніх і тримайте себе в інформаційному тонусі разом з 12-м каналом. Дякую за увагу та, звично, сподіваюся, що медіапростір буде багатим. Не просто на інформаційні приводи, а насправді добрі новини. Разом до перемоги і до зустрічі!